І от хотів з вами порадитись з цього приводу, як мені поступити. У нас є одна така компанія, називається «Укрнафта». Ми зараз кликали загальні збори акціонерів для того, щоб разом з іншим акціонером змінити керівництво компанії. Чому змінити керівництво компанії? Тому що нам необхідно до державного бюджету отримати 1,8 мільярда гривень – це дивіденди, і близько 6 мільярдів гривень – це доходи від ренти, які компанія повинна заплатити, і це попаде до державного бюджету, щоб в тому числі використати ці кошти на підвищення соціальних стандартів. Але з якою проблемою зіткнувся уряд? І я хотів порадитися, тому що я знаю, що Юлія Володимирівна персонально мала до цього відношення. З'ясовується, що ми не можемо змінити керівництво компанії «Укрнафта». І знаєте чому? Тому що у 2009 році Кабінет міністрів за дорученням тодішнього прем'єр-міністра Юлії Тимошенко підписав угоду між акціонерами компанії «Укрнафта» і державою, відповідно до якої, якщо тільки уряд почне міняти керівництво компанії «Укрнафта», то уряд буде відповідати в лондонському суді з позовом приблизно на 5 мільярдів доларів США, так як угода передбачає, що зміна компанії і зміна керівництва компанії неможлива з боку держави, а якщо держава використовує своє право по зміні керівництва цієї компанії, то ми зразу йдемо до Лондона і несемо відповідальність за порушення цієї угоди. А там штрафи до 5 мільярдів доларів США. І тому я дуже просив би допомоги у вашої фракції, персонально і у керівника вашої фракції, як мені вийти з цієї ситуації. Щодо питання по тарифам, я також просив би допомоги у вашої фракції також. Зараз той газовий контракт, який підписаний, ми судимо російський «Газпром» в Стокгольмі. Загальний обсяг позову, вдумайтесь, дорогі друзі, ми пред'явили російському «Газпрому» 16 мільярдів доларів США. Це 16 мільярдів, які ми переплатили російському «Газпрому» і могли відправити на пенсії, пільги і субсидії. Батьківщина, порадьте мені, як забрати з «Газпрома» 16 мільярдів доларів США?